На календарі 24 червня, середа. Сонце зійшло о 4 годині 57 хвилин, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 53 хвилини. Місяць у Терезах, йде 9-та місячна доба. Сьогодні минини відзначають Юхим, Варфоломій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними спостереженнями, якщо стоять теплі ночі, то можна очікувати багатого врожаю плодових дерев. Якщо туман стоїть, прикмета того, що буде багато грибів. А зараз якою буде погода 24 червня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Вітер змінних напрямків – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 38%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 22-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-29 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35,5 градусів тепла була зафіксована у 1946 році, а мінімальна – 10,5 градусів тепла у 1949 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 24 червня? Овни. Зірки попереджають, що період випробувань для вас ще не закінчився. Будь-яка діяльність зажадає від вас великих зусиль, нестандартного погляду на звичні обов'язки. В особистому житті ймовірні приємна звістка або романтичний вчинок. Тельці. Можливо, що незакінчені справи, неприємна звістка не дадуть вам сьогодні повноцінно відпочити. Щоб відновити внутрішню рівновагу, зірки рекомендують вам поїздку або прогулянку. Близнюки. День відзначений гармонією і душевною рівновагою. День любові, нових знайомств. Добре працювати з діловими паперами, намагатися досягти прориву у сфері професійної діяльності. Сприятливі прогулянки на свіжому повітрі. Раки. Можливо, що нав'язливі думки не дадуть вам сьогодні розслабитися. Щоб краще розібратися в своїх почуттях, ви можете провести час поза домом. Але це не позбавить вас від важких передчуттів. Леви. Зірки попереджають, що для вас починається черговий період випробувань. Будь-яка справа зажадає від вас великих зусиль. В особистому житті ймовірна зрада чи падіння інтересу до партнера. Але не засмучуйтесь, попереду у вас нові знайомства. Діви. Умови цього дня будуть сприяти успіху в боротьбі з власним егоїзмом. Ви можете зробити корисну покупку, вирушайте всією сім'єю в гості або прийміть гостей у себе. Багато хто з вас наважиться на романтичний вчинок. Терези. Починається період здобуття внутрішньої свободи, душевної рівноваги. Основні перешкоди на шляху до внутрішнього вдосконалення – це агресивність та бажання очолювати. Сьогодні всіляко уникайте з'ясування відносин з близькими людьми. Скорпіони. День випробування і перевірки на міцність. Мислення, почуття, вчинки будуть проявлятися сильно та гармонійно. Завдяки поєднанню інтуїції з тверезим розрахунком можливі успіхи у творчості, особистому та діловому житті. Стрільці. Напружений день. Швидше за все, сьогодні всі починання будуть приречені на провал, а надіям не судилося збутися. Вірогідні нервові зриви. Будь-яка справа зажадає маси зусиль і не призведе до очікуваних результатів. Козероги. Ви впевнені у власних силах та встигнете багато чого зробити. Можливо, необхідно гарненько підготуватися до здійснення своїх планів на найближчий тиждень. Водолії. Цей день обіцяє бути для вас вдалим. Єдиною неприємністю може стати легке нездужання або сварка з дітьми-підлітками. Постарайтеся проявити мудрість та любов, щоб конфлікт не розтягнувся надовго. Риби. День пов'язаний з обманами, ілюзіями, провокаціями та спокусами. Сьогодні зайва довірливість може вас поставити в залежне становище. Це позначиться на службових проблемах і відіб'ється на ситуації в родині. Велика ймовірність серйозних випробувань. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!